У Південній Кореї стартує Олімпіада. Церемонія відкриття розпочнеться о 13:00 за київським часом. Увага всього світу прикута до міста Пхьончхана, де, власне, і відбуватимуться змагання. Для місцевих це ще й нагода познайомити іноземних гостей зі своєю культурою і багатою корейською кухнею. Чим частуватимуть туристів? Дивіться. Олімпійські ігри – головне спортивне видовище. Але хіба до видовищ, коли в шлунку порожньо? Корейці певні, що фанатів і гостей світового заходу треба як слід нагодувати. Риба, морепродукти, м'ясо, овочі з рисом, супи і вуличний фастфуд. У Пхьончхані голодним не лишиться ніхто. Тут є страви на будь-який смак і гаманець. Втім, розпочати треба саме з риби і морепродуктів, радять корейці. Іноземці не надто звичні вживати сиру рибу. Проте усі мої друзі за кордоном дуже полюбляють цю страву, коли гостюють тут. Думаю, що кожен, хто прибуде на Олімпійські ігри в Пхьончхан, обов'язково має спробувати рибну нарізку. Ну а щодо перекусу, взагалі годі переживати. Фастфуд у Пхьончхані на кожному кроці. Локшина у соусі зі смаженими овочами, барбекю з різними спеціями, шашлик, курка-гриль, а ще оладки з морепродуктів і морозиво з шоколадом. Вулична їжа сподобається усім, вона неймовірна і завжди поруч з вами. Ми майже ніколи не відмовляємо собі у такій насолоді. Тим же, кому треба відпочити після бурхливих нічних прогулянок і налагодити систему травлення, корейці пропонують лікувальний суп. Кістковий бульйон для нього наварюють 10 годин, а потім додають рис і готують з овочами та зеленню. Подають суп з найпопулярнішою у Кореї кімчі – корейською гострою овочевою стравою. Уранці після нічних гулянь і алкогольних напоїв у мене часто болить живіт. Цей суп зі свинини – те, що ставить мене на ноги. Дискомфорт зникає, натомість з'являються енергія і сили. Корейці залюбки нагодують вас і задарма. На рибних базарах, у портах продавці дадуть вам скуштувати щойно виловлені морські делікатеси, а можуть ще й трохи загорнути з собою. Ганна Ільїних, новини телеканал «Інтер».